На Дніпропетровщині від отруєння грибами померли троє людей. Напередодні лікарі не змогли врятувати 37-річну жінку. Експертиза показала, вона з'їла бліду поганку, коли гостювала у знайомих. З нею швидка доставила подружжя, яке, власне, і пригощало грибами. Дружина у вкрай тяжкому стані, у чоловіка середній ступінь. Він розповів, гриби їм принесли сусіди, назбирали у лісосмузі. Вони просто рядом з нами жили, вони кажуть, ми назбирали грибів. И не хотите вас есть. Решили приготовить. Ну, приготовили, а утром уже вызвали скорую. Рвота, потом пронос пошел, в глазах начало мутнеть. Умерло уже трое больных. Умер больной в Новомосковске, умерла больная в Марганце. Умерла у нас больная сегодня в 5 утра. Больная 37 лет, которая из этой вот компании. Смертельная доза бледной поганки 3 грамма всего. Поэтому вот те... Кому не повезло, съел этот кусочек гриба, и это смертельная доза.